Для кожної віручої людини Великдень – головне церковне свято, що несе надію і віру в краще. З'явилося воно задовго до народження Ісуса Христа. Спочатку свято мало значення тільки для єврейського народу, який протягом багатьох років перебував у єгипетському полоні. Незважаючи на це, віра у визволення жила в серцях бранців. Починається з боговибраного народу ізраїльського, який знаходився свого часу в полоні. І Бог їм пообіцяв вивести їх. І зробив їм Пасху. Пасха означає перехід. І вони були виведені Богом з неволі до своєї свободи. І тривалий час. Вони були дуже цікавим народом історичним, для багатьох роковим. Тож у розумінні іудеїв Пасха – це звільнення єврейського народу від єгипетського рабства. А у християнстві слово «Пасха» позначає перехід від смерті до життя, від земного до небесного. Христос – це перший з тих, хто пройшов путь від тління до нетління. Дуже цікавий зв'язок Лазаревої суботи і воскресіння Лазаря. Це незвичайна подія. Чоловік 4 дні вже знаходився в гробі, вже запах тління був присутній в його єству. І Бог його воскресив, показав свою силу. До торжества Великодня фарбують яйця і печуть смачні паски, які прийнято освячувати в церкві. Але ось що означають паска і яйця на Великдень, відомо далеко не всім. Христос називає себе хлібом, який зійшов з небес. І в образ того якраз і є в нас тайна вечеря, згадка тайна вечері, на якій він дав нам хліб і каже: їжте цей хліб і пийте це вино, я буду з вами. Ми не знаємо, на якій точно миті Бог до хліба і вина прилагає своє єство божественне, але ми освящаємося від нього і бачимо люди, які з каяттям приходять, міняються. За біблійними переказами, перше пасхальне яйце свята Марія Магдалина піднесла римському імператору Тиберію. Коли Марія прийшла до Тиберія і розповіла про воскресіння Христа, імператор сказав, що це так само неможливо, як і те, що куряче яйце буде червоним. І на очах імператор Тиберія, по преданню, яйце в руках Марії Магдалини стало червоним. Декілька раз я був на Святій горі Афон і в монастирі Симона Петра знаходиться права рука, дісниця святої Рівноапостольної Марії Магдалини. Наскільки ми були здивовані, ми про це чули. Рука майже вже 2000 років Марії Магдалини, тепла, гаряча, має температуру 36,6 градусів. Це також свідчення життя во Христі, свідчення Пасхи Христової. За 40 днів до настання свята віруючі дотримуються суворого посту, у який треба робити добрі діла та утримуватися від гріховності. Ці 40 днів – це десятина з року. Дуже цікава така річ. Насправді ж десятину ніхто не відміняв. І от ми посвячуємо від себе, хто розуміє це, десятину свого року на те, щоб привести до ладу своє внутрішнє єство, щоб заспокоїти ті негаразди, які протягом року в нас залишилися на потім. Ну і, звичайно, на Великдень усі віряни йдуть до церкви із кошиками, у яких несуть традиційні продукти та страви. Чому ж прийнято іти і освячувати не лише Пасху, вино та писанки? Ми намагаємося все, що є в нас, скажімо так, дати в освячення, принести перед Богом. Господи, дякуємо тобі за це, що ми це отримали. Поміж передсвятковими турботами священнослужителі нагадують, що головне – підготувати душу і прийти на нічне великоднє богослужіння. Адже це свято символізує радість із приводу воскресіння Ісуса Христа, його перемогу над смертю та вічним забуттям.